День молоді. Ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу. Вітання наших юних героїв. Я думав, як звернутися, сказати, шановні діти, герої, хоча, напевно, язик не повертається так сказати, бо вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми. І я радий, що ми можемо пишатися вами. Значить, у України є майбутнє, яким ми можемо пишатися вже сьогодні. Отримати від цього дійсно таку гордість і задоволення. Вітаю всіх вас. Ви молодці. Вам аплодує наша держава. Дякую за кожне збережене вами наше життя. Слава Україні!